На Львівщині чоловік жорстоко зарізав свою знайому. Напередодні трагедії вдвічі молодший за жінку Михайло лишився в неї ночувати. А на ранок вже інший приятель жертви знайшов бідолашну на дивані мертвою. Її нещадно закололи в шию. Невже між чоловіком та жінкою посеред ночі пробіг чорний кіт? Чи то дикі ревнощі засліпили молодого кавалера? Бідолашні сусіди ніколи не мали спокою через легковажність вже не молодої дами. 53-річна Ірина доброї слави у сусідів не нажила. Жінкою вона була вітряною та полюбляла гучні компанії. Мешканці не раз сварилися з нею через шум або ж за те, що періодично їх заливала. Але того зловісного ранку було напрочуд тихо. Якийсь мужчина чи з того будинку, він піднявся до неї на гору, двері були відкриті. Він її закликав, ніхто не обзивається. Він тоді прийшов далі, бачить, що вона лежить, не жива вже. Виплати вбивала, 4 дітей мала, верніше, не від різних чоловіків. Ще ввечері напередодні трагедії до Ірини прийшли двоє чоловіків. Відтоді у квартирі сусіди чули крики та гамір. Уваги не звернули, адже це звично. А вже зранку дізналися, що під боком сталося криваве вбивство. Та до неї, по-моєму, тоді, наскільки не помиляюся, два чоловіка приходили, були. От, п'янствували, там випивали та чути, що вони були. Говорили голосно чи кричать. Ну, голосом так, повищеним тоном. Одним із гостей легковажної господині був практично вдвічі молодший за неї 31-річний Михайло. Він часто навідувався до подруги і міг жити у неї кілька днів. Але у день трагедії чоловік підозріло втік із квартири ще вночі. Того вечора Михайло прийшов до Ірини в гості із ночівлею. Разом протягом години вони пиячили ось за цими дверима, як раптово між ними виник конфлікт. Вже наступного ранку їхній спільний знайомий знайшов бідолашну вже неживою, прямо на дивані. Щодо смерті жінки причетний саме Михайло, у копів сумнівів не виникло. У помешканні нелюда поліцейські знайшли знаряддя вбивства та скривавлений одяг. Між загиблою і ним виник конфлікт, під час якого чоловік заподіяв жінці тілесні ушкодження. Поліцейські виявили на шиї загиблої дві колото-різані рани. За попередніми висновками медиків, це і стало причиною смерті. Зараз молодий друг загиблої під вартою. У поліції кажуть, чоловік їхній – постійний клієнт, бо неодноразово ловили його за крадіжки. За вбивство відповідальність куди більш серйозна. Тож Михайло ще не скоро мозолитиме очі на волі.